Зупинити насильство. У Полтаві підсумували соціальний проєкт з протидії домашньому насильству. Навесні його започаткували поліцейські та представники благодійної організації «Світло надії». Протягом півроку вони проводили спільні просвітницькі заходи. Як наслідок, жертви домашнього насилля частіше стали звертатися до поліції. У кризовому центрі для жінок притулок отримали 37 постраждалих. В рамках проєкту організатори закупили кілька сотень м'яких іграшок. Їх патрульні поліцейські даруватимуть дітям, коли виїжджатимуть на виклики, пов'язані з домашнім насильством. Основна мета цього проєкту була сказати те, що мовчати не можна. Є допомога, можна телефонувати на лінію 102 і отримати допомогу від поліцейських, вони знають, що робити. Дуже класна ідея, звичайно ж, із м'якими іграшками, тому що коли патрульні приїжджають на виклик, як правило, вони звертають увагу більше на дорослих, так, які сваряться. А діти залишаються трішки осторонь. Тому зараз ми от вирішили, що ми будемо таким діткам дарувати м'яку іграшку, і це буде таким додатковим, можна сказати, втіхою для дитини.